Вітаю всіх. Я мазані зброї прапорчик, носій реєстрації 81. Не так мені хотілося вже затюнити свій як ДАС. По-перше, в такому вигляді вже зараз. А по-друге, ось цю стандартну їхню кочергу хотілося замінити, яка не складна, ну, як мінімум спробувати. Але в мене просто елементарно немає грошей на нормальний приклад. А нормальним прикладом я вважаю ось таку штуку, це, ну, по суті, приклад. Тому що тут в комплекті два. Є як приклад стильником, так і упор пістолетний так званий. Ну це по американському законодавстві. Strike Industries Dual Folding Adapter, тобто двойне складання. Причому складатись може він не в один бік, а на дві сторони. Швидко, причому нічого не треба там перекручувати, переставляти і так далі. Ви просто пальцем натискаєте, в яку вам сторону треба скласти, і все відбувається. Я зараз швиденько спробую показати на самому прикладі. Ось такий от просто алюмінієвий упор, алюмінієвий, на жаль, алюмінієва все-таки частина адаптер, який на вертикальну пікатіньку сюди ставиться, двома гвинтиками прикручується, і ззаду або тильник прикладу, або просто пістолетний так званий упор. Американці, ну це розглядати сенсу нема, але все-таки. Таким невідносно, а навіть класним плюсом я вважаю, я думаю, що цю штуку треба купляти окремо, що або такий можеш вибрати. Але воно все зразу в комплекті. Ну, ціна не маленька, на жаль, але все-таки. До речі, стосовно ціни, прапорщик завозить Strike Industries особисто, тому знижка може бути більша. На жаль, доволі дорогий, зараз піднялась трохи ціна, але все-таки до Акдаса, я вважаю, саме оптимальний варіант. Зараз я спробую показати, як він встановлюється. Трошки є тут нюанс по кріпленню, все-таки тут на двох болтах, але трохи зависоко стоїть сам адаптер, тому швиденько спробую показати, щоб ви якби розуміли. Що проявилось у цьому прикладі, не знаю, можливо, я пробував його зняти, оцю кнопка ось ця повинна натискатись в реалі, як він зроблений. Натискається і приклад знімається вверх. Знизу тут можна побачити, є з пружинної сталі зроблений пін, щоб приклад вниз не провалювався, тому що знімається він суто вверх. І щоб не заважало рукоятці зведення, ось так, то він стоїть в певному місці. Якщо його поставити трішки наверх, от, щоб він застібнувся, то тоді рукоятка не буде регулюватись. Він стоїть внизу. І оцей важіль натискання, щоб знімати весь адаптер з прикладом, він з заводу, з боку труби, зсередини, він застопорений спеціальним болтом, закритий заглушкою і так далі. Коротше, в кого нема спецінструменту, то ви так не знімете. Воно тому і зроблено, щоб влазити в 80 сантиметрів, довгий дульник, отакий приклад, причому приклад це вже на 5 сантиметрів коротше, 75-76 виходить. Він повинен стояти приблизно ось тут, і тут є різьба, ось я бовтик, так скажемо, трошки викрутив, але стоїть приклад далі, десь аж тут. Приклад сидить, до речі, непогано, теж Strike Industries у мене завалявся вдома, я вирішив поставити, спробувати, але адаптер мені не подобається. До речі, я коли пробую його знімати, він коли не заштифтований, люфтить, як бачите, доволі сильний, мені це не подобається. Тому ми так беремо його. Тобто зсередини два упора, які так само упираються в вертикальну пікатіньку. І тут є порт під QD-антапку, тому що в комплекті є одноточковий ремень зброєвий, якийсь QD-антапкою зразу можна сюди його вставити. Ну він по суті пістолет, тому така ситуація. Як бачите, ззаду нічого більше нема. Хто питав, якщо зняти приклад, чи буде він стріляти? Так, він стріляти буде от в такому вигляді. Тому приклади і штифтуються з заводу. Я так розумію, це імпортери на заводі домовлялись, щоб влазив в наше законодавство. Завод зробив спеціально під партію, скоріш за все, довгий полумігасник, тому що базовий у них короткий. На сайті можете подивитись, там полумігасник і ДГК є. Доволі прикольно виглядає, чого його нема в комплекті, я не знаю, чесно кажучи. Тому що, ну, така труба, ну, знімається, а є у них, до речі, чому я коли казав, що це, по суті, репліка SIG MPX, то у нього ствольна коробка дуже схожа, і оця канавка, з двох боків вона є.
на апері – це для того, щоб встановлювався приклад складаний, типу, як у того ж MP5 є на двох штирях такий там мотивник прикладу, два штиря, він складається, отакої довжини буде той приклад. Прикольна штука, чи будуть його завозити, я не знаю, було б непогано, якби імпортер завіз ці короткі приклади, а там уже якби вся відповідальність на вас, коли ви його ставите. Але я не знаю, скільки він буде коштувати, ну, штука, до речі, прикольна. Так, ну, бачите, я трошки обвісив. Ми зараз не про це. Зараз не про мій обвіс, а все-таки я хочу поставити приклад Strike Industries і показати вам, як він працює. Упор я не розглядаю, а сам приклад ось такий прикольний. Зверху дві такі продовгуваті, якби кнопки, яким чином вони працюють. При натисканні виходить з адаптера сам приклад і фіксується, до речі, в такому, бачите, складеному вигляді. Беремо фокус, трошки його вверх, він знову складається, стає на своє місце, і тепер іншу кнопочку, якщо натиснути, то він складеться в інший бік. Ось знову фіксується. Тут натискаються спеціальні важелі, трошки знову вверх, йде на місце. Ось таким чином тут все заскакує раз. Да, який там бік? Я забув. Ось так. Тут знизу всі упори, воно якби чіпляється, але трошки є невеликий люфт. Американці на це трошки сваряться, що люфти таке інше. А до речі, яка його довжина? Тут довжина наче не стандартного прикладу. Давайте поміряємо. А ні, стандартний. Бачите, максимально складною, тобто стандартна довжина можна ставити. Два гвинти, зараз їх в комплекті ключик Torx, викручуємо два гвинти і будемо ставити на карабін. Ставиться яким чином? Навіть не через верх, а тут, на жаль, дуже високо є ці прорізі, тут одної не вистачає, тоді можна було приклад цей поставити трошки нижче, але доведеться ставити сюди, я покажу, чому це не дуже гарно. Його треба дотягнути вниз, зараз я швиденько затискаю трошки. Тут, як то кажуть, на грані буквально все виходить. Зверніть увагу, де рукоятка заряджання. От, і верхня частина прикладу, воно фактично чіпляється за цей приклад, тому що нижче його поставити просто не вийде, на жаль. Тут би викрутити одного гвинта або зробити ще одну проточку. Те ж саме, наприклад, якщо ви захочете ставити такий приклад, то тут же в майстерні є невеличкий станочний парк. Я думаю, Володя вам зробить, щоб було гарно і ідеально, нічого не затирало. Можна проточити просто в алюміні один паз, і буде все нормально. На жаль, перевернути вниз не вийде. Ось дивіться по висоті, якщо його ставити, де він буде стояти, на якій висоті. Тому є нюанс, на жаль, оце в цьому, щоб не затирала рукоятка, можна просто пальцями буде чіпляти. Також я казав, що від R15 рукоятка заряджання сюди не підійде. На жаль, тут апер трошки довший, тому рукоятка арочна не стає. Можливо, зараз поки я у прапорщику, я спробую зараз у хлопці попросити рукоятку від R10. Якщо R10 стане, то, як то кажуть, ми врятовані, можна буде гратись таким чином. Отже, дивимось. Рукоятка, ну, майже чіпляє трішки, але, в принципі, можна з цим змиритись. Так, я затвор закрию. Тут теж зверніть увагу, є дасткавер-шторка, і коли він відкритий, це зараз до питання, чи буде він стріляти складеним прикладом. На жаль, є нюанс. Дивіться, приклад, коли складається, по-перше, він не фіксується, тому що він упирається в шторку відкриту. Шторку зняти, в принципі, не проблема, вона тут нафіг не треба. Це вони якби Акдаш за своїми, так само як на SIG MPX, просто зробили шторку, вона тут не треба. Якщо вона буде закрита, то, в принципі, приклад складається, фіксується, все нормально, тому що фіксація в нього тут. Трішки його треба вверх, і він стає назад. Все. Ну, то у вас є приклад. Я собі 1X призму поставив, Vector Optics. По довжині він прикольний, він компактний, він класний. З іншого боку, якщо ставити
натискаємо кнопочку, все, приклад зафіксувався. Тут, в принципі, класно, і навіть коли буде затворна затримка буде увімкнена, то можна зробити ось таким чином. Тобто трішки натискаємо на приклад, і затворна затримка знімається. Зараз ще раз показую. Так. Не стало. Ось стало на затворну затримку. По прикладу прямо ось сюди вдаряємо. Не треба шукати оцей важіль маленький. І все прикольно стає на місце. Ну і виглядає він, дивіться. Шикарний вигляд. Якщо не звертати увагу на ціну. З точки зору, чи заважає знімати магазин. Тут важіль, ми міняємо магазин. З цього боку ми магазин міняємо. Тобто приклад не заважає. Єдине все-таки, що дивимося знову на інший бік, що ось цей гребінь, складеному на правий бік прикладом, не дозволить нормально стріляти, тому що гільзи будуть сюди вдарятись, ну буде затик. Знову ж таки, він не тримається, але просто сам факт, що є можливість складати його в будь-який бік, це просто класно. Ну от він складений приклад, в принципі, яка різниця, всі звикли, мабуть, до лівостороннього складання приклада, тому я взагалі проблем не бачу, а те, що є можливість складати на інший бік, це просто я вважаю, ну, дуже великим плюсом, і сам карабін виглядає таким чином тепер, і це, як на мене, клас. Все, дякую за увагу. Всім щасливо, знаєте, що робити. Всі дані є в описі під відео.